Моя мама даже не знає о том, що я на війні. Вона працює в Чехії. Знає моя бабушка, дядько знає, що я на війні брат. Ну, тому що я захотів допомогти своїм же побратимам, своїм друзям, своїй країні. Пішов я в ДШВ, десантно-штурмові війська. Остання моя зміна – це був штурм, як я вже казав, по трьох напрямках одночасно пішли. Вони пішли на нас, на правий фланг і на лівий фланг, по сусіднім дружнім підрозділам. Пішли технікою, танк, броня, легка, танк, легка броня, ну там БТР, БМП. Зупинили, звичайно, але вже доїхали майже до наших позицій. Це може бути просто послаблення нас як на сили, так і на БК. А потім просто зібрати армію і, грубо кажучи, певну кількість людей і просто піти, розумієш. І у нас практично всі будуть виснажені, БК мало, дронів мало, тому що ми стабільно їх викидуємо. Вони б'ють по логістиці непогано, по дорогах. Вони ж так само бачать, як і ми бачимо. У них є очі, куди ми їздимо, як ми їздимо. Ну, ми стараємося, звісно, щоб довести БК. Останні дні було в районі Піщаного, вже почалися більш активні штурми. Район Новоселівського, Берестового, там постійно йдуть штурми, є технікою, особовий склад. Огньове ураження є наносити постійно по чому. За останні півтора місяця ми уразили 1800 чоловік особового складу. Також уразили багато техніки, 170 одиниць різної техніки. Проти нас стоїть серйозна сила, і судячи з їхніх втрат, в них багато резервів, тому що вони шлють своїх військовослужбовців.